виявили місце, є інформація, де нашого льотчика збили. І коли він катапультувався, падлюки його в повітрі розстріляли. Зараз будемо шукати його тіло, щоб забрати і поховати з честю. Зараз будемо шукати. В районі пів третього, начала четвертого, воздушний бой був. От, самоліт, наш штурмовик, був збитий, і з самоліта викинувся льотчик. Він парашута йому розбили прямо в воздусі, тому що було видно. Запасний, видно, не відкрився, тому що катапульта впала коло льотчика. Льотчика потім ми прийшли, подивилися, він уцілий, тільки нога одірвана, ну це таке. От. Зібрав я це все докупи, там і кишки, і все, ну можете це не записувати. От. Бо ніхто не підходив, всі ж герої, але ніхто не підходив, це теж можете не записувати. От. І потім на другий день я його в 11 часов ранку з хлопцями кажу, труп треба похоронити, тому що щоб собаки не розтягнули, таке, як положено. Ну, пом'янули по-своєму, по-стариковськи. От. І сьогодні поминки, 40 днів, сьогодні теж треба пом'янути. От. Так що десь треба достати хоча б чуть-чуть і помінити. Тому що таку людину треба помінити. Значить, треба помінити, хлопці. І це вийшло, значить, було між трьох, між півтретього і десь півчетвертого воздушний бой був. Тяжолий був бой, тому що дуже довго смерчиці літали. Там падало все на подвір'я. Снаряди ці не розірвані падали, все, самоліт потім упав туди, я можу показати, де. От, штурмовик. Скажіть, сам прізвище його, як документи знайшли? Ярко В'ячеслав Владимирович, 85-го року народження. Прописав. А зброя його? Подполковник, зброї не було при ньому. Якби була зброя, то... А нам сказали, що вона передана в тероборону. Не була зброя. Тероборонівці не забрали зброю. Вони забрали шльом, який був на ньому. По шльому опознали, що це наш льотчик. Тому що піксель, а потім знайшли на другий день тільки піксель. От. Бо піксель був зірваний з нього. Він практично був... І зараз цей піксель лежить прямо на могилі. Зараз поїдемо, що я вам покажу. Бо я її продивляю, що там ніхто не лазив і ніяких сил не було. Ну, такий от варіант. Можете щось вичеркнути, щось записати, я вам сказав так. Так, наших героїв, звичайні люди, ви бивши афганець, так? Так. Звичайні люди хоронять наших людей, не кидають в полі. Ні, я зразу сказав. Під пулями під сіни. Під пулями пішов і все. Під пулі такі мать тих коріння, 30-й калібр, я потім заміжу. Героям слава. Героям слава. Слава. Я все тіло забирав. Отут пала катапульта. На силу витягнули її звідси, з цього місця. А там кров стекла, бачиш? До цих пор ще трава. Кров'ю полита нашого хлопця. Я хочу взяти на городі, але я не зелено. Я там давайте коло розбережу, бо я хлопців взяв, щоб помогли перенести. Бо... Такий дядько такий. Чоба там ми вже почти знайшли, а з тим похоронив я його. От піксель, от свитер, от робиться буде парашут, от теж не відкритий цей парашут. Він повинен був відкритись, бо він не відкрився. От. Він його розстріляв в воздусі. Смерчами таке. Як стріли, блядь, длинні летіло. Ну це ось такий от варіант. Оце тут. Так що, ну і зумацію будемо робити, не знаю коли. Якщо з почистями треба хоронити. Це так, поки ми похоронили временний варіант. От, ну, тут як положено все зараз зробити.